Доброї години, друзі! Прогноз погоди на 9 каналі. І з вами Юлія Красовська. У середу 30 листопада Дніпро буде похмурим, по обіді можливий легкий сніг. Коливання температури зрушить стовпчики термометрів з нічних 4 морозу до денної позначки у мінус 1 за Цельсієм. Вологість повітря протягом доби вища за норму, значення атмосферного тиску комфортні, а пориви змінного вітру помірні – лише 7 метрів на секунду. Гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По містах області небесний настрій різнитиметься. Марганець та Нікополь захмарені у першій половині середи. У другій передбачаються прояснення. Температури від 5 морозу до 1 з мінусом. Опадів тут не буде, однак вітер з півночі лютуватиме. Цілих 13 метрів на секунду очікується на просторах південної Дніпропетровщини. До того ж, Нікополь 30 листопада із підвищеним атмосферним тиском. Більш ясна погода у Кривому Розі. Тут сніг пройде вночі і не потурбує мешканців у день. Натомість у сусідніх Жовтих Водах небо похмуре, а сніг ранковий. Температури з заходу коливатимуться від 5 до 2 градусів нижче нуля, а вітер становитиме 13 і 12 одиниць швидкості відповідно. Легкий туман і облоговий сніг спіткає Кам'янське у полудень, але обидва явища швидко розвіються. Тим часом Новомосковський Павлоград потерпатимуть від постійних опадів. Уночі за вікном в усіх 3 містах 4 морозу, у день мінус 2, мінус 1 за Цельсієм. Змінний вітер 8, 6 і 5 метрів на секунду і лише у Новомосковську підвищений атмосферний тиск. На поточну годину це вся інформація від синоптиків. Важливо не те, що підготувала для вас погода, а те, який настрій ви підготували для неї. Бажаю позитиву і легкої вдачі. На все добре, до зустрічі на 9-му.